Бездоганно. Професійно. Розкішно. Тресеме тепер в Україні. Тресе, я тебе вітаю з повним подвійним аншлагом у Київському палаці спорту. Ти серед тих артистів, що збирає стадіони, їздить стадіонними турами, збирає по два поспіль палаці спорту тихою сапою, але тихо і нікому про це особливо не кричиш на кожному кроці. Тому що Оля Полякова зібрала арену Львів, і це перша жінка, що зібрала арену Львів. Тіна Кароль намагається зібрати 3-4 палаци спорту вже останні кілька місяців. А ти тихесенько зібрав і нікому про це не говориш. Це скромність, сором'язливість чи впевненість в собі просто? Гурт «Антитіла» хочу своїм прикладом подати, що збирати стадіони, палаци спорту 2-3 підряд – на україномовну музику в Україні це має бути нормально, це має бути as usual. Плюс така, що у нас є риса, ми пройшли шлях від маленьких пабів на 50 людей до стадіонів. І ми знаємо, що таке стадіон, чого це вартує. І якось не хочемо, знаєш, там прямо от пнутися вперед, вище, якийсь спорт з цього влаштовувати. Ми любимо, що це по-чесному було. От антитіла доросли до двох палаців, ми їх зібрали. Поки що не доросли до Олімпійського, все у нас попереду. Проїхали великим стадіонним туром, де прихильники готували найбільші сюрпризи. Ти знаєш, нам робили флешмоби у Львові, нам робили флешмоби у Полтаві. Але мені так щемливо, от одна така історія. У мене частина родини, вона з Полтавщини. З Карлівки, це Полтавська область, це родина по батьку. Така літня жінка, моя якась, мабуть, троюрідна бабуся, прийшла перед концертом на стадіоні Полтавська Ворскла, видзвонила мене якось по телефону через мою бабусю і принесла нам целофановий пакетик вишень. Є така тенденція серед твоїх колег-артистів виводити своїх дітей на сцену. Ти такого поки що не практикуєш, але чи маєш на меті? У мене була історія в дитячому садочку, було святкування дитячого садочку і попросили там мене заспівати пісню. І коли я був на сцені, то не втримався і Марко, і Рома, вони навчаються там, і вибігли на сцену, обійняли один за одну ногу, другий за другу, і підспівували, стояли мені разом. На сцену в палац спорту мені страшно їх виводити, тому що вони можуть злякатися, можуть цього не витримати. Є жага сцени, жага публіки, жага виступів. Вони інтонують, співають. Рома сьогодні, от вранці, поки я збирався в палац спорту, писав пісню. Так. Так, там пісня про, ну, про любов. Про перше шкільне кохання. У нього в першому класі вже є дружина майбутня. А, так? Так, Лєра звуть. Я все знаю, що так. Їй присвятив вже пісню. Все як тато майже. Я навчу, як правильно припадати це все діло, все попереду ще.